Проблему кадрового голоду в ОТГ Чернігівщини обговорювали 24 вересня на форумі розвитку громад в обласному центрі. Те, що багато спеціалістів, молодих і не дуже, виїжджають з України за кордон, для більшості регіонів країни є звичним явищем. Особливо бракує фахівців робітничих професій. Навіть в житлово-комунальному господарстві фахівця треба готувати. Тому що це і ліфтове господарство, це і там хоча б якісь, ну, скажімо, технічні внутрішні мережі і те, що ми обслуговуємо силами житлово-комунального господарства. Значить, це такі, ну, примітивні речі, але навіть в цьому треба розбиратися. На думку учасників форуму, почати долати цю проблему варто з освіти. Учасник заходу, доктор юридичних наук Олег Шеремет, представив програму підтримки розвитку молодіжного кадрового потенціалу міста на 2022-2026 роки. Зокрема, він пропонує компенсувати вартість навчання окремих здібних дітей в університетах за кошти громад. Підготовка фахівця – це 12-15 тисяч гривень одна людина. 4-5, це за рік, я за рік говорю. 4-5 чоловік для вашої громади, порядок цифр, ну 60 тисяч в загальному фонд, з вашого фонду розвитку, от 60 тисяч, це на 4 спеціалісти. Умови, це мінімум здача тестів, ви знаєте, там, який мінімум, як, щоб дитина була здатна навчатися у вищому навчальному закладі. Які додаткові умови, ми там з вами окремо будемо обговорювати. Ви направляєте цю людину для університету, це живі кошти. Для дитинки і батьків це серйозна підстава, вони їм же ще треба гроші дати, щоб вона ж приїхала навчатися і жила ще тут. Розвиток сфери освіти повинен бути пов'язаний з кадровими потребами громад і відповідати на попит, який сьогодні існує на ринку праці. Чернігівський міський голова підтримав запропоновану програму, зокрема через те, що у Чернігові середній вік працівники сфери ЖКГ перевищує 57 років. На думку Владислава Атрошенка, треба терміново формувати кадровий резерв зі спеціалістів цілого ряду професій. Я бачу по місту Чернігову на сьогоднішній день, що ми стикаємося сьогодні вже, значить, по багатьох напрямках з необхідністю замовлення певних спеціальностей, починаючи від житлово-комунального господарства, лікарі, та й вже ми підходимо до того, що ми не знайдемо сьогодні просто так вчитель. Це вже сьогодні є проблема, тому що початкова заробітна плата 8 тисяч. Також Владислав Атрошенко підкреслив, що особливу увагу потрібно приділяти професійно-технічній освіті. Адже, по-перше, це європейський тренд, а по-друге, на фахівців робітничих спеціальностей є попит. І знайти собі роботу з гідною зарплатою буде нескладно.